На Н-13 уклали майже 65 кілометрів нового покриття. Ця дорога сполучає обласний центр Закарпаття із сусіднім регіоном і проходить через один із найгарніших перевалів Карпатських гір – Ужгодський. Проєкт з відновлення автошляху увійшов до програми «Велике будівництво». Як зазначають в службі автомобільних доріг в Закарпатській області, торік на маршруті фахівці уклали майже 65 кілометрів нового покриття та виконали необхідні супутні роботи.